Забирають права, дозвіл на зброю та не дають виїхати за кордон. Так в Україні, а зокрема на Тернопільщині, карають неплатників аліментів. За потреби також до боржників застосовують суспільно-корисні роботи, які він виконуватиме у вільний від роботи чи навчання час. Станом на 1 квітня державними виконавцями складено понад 828 протоколів про притягнення неплатників до суспільно-корисних робіт, з яких півсотні громадян вже відпрацювали та виплатили борги. Згідно завдяки знов-таки співпраці нашої служби і служби пробації, значить, станом на сьогодні вже 57 осіб відпрацювали, відбули цю адмінвідповідальність у вигляді суспільно-корисних робіт. Завдяки чому, до речі, наші діти отримали аліменти в розмірі 127 тисяч. Особливість цієї адмінвідповідальності полягає в тому, що дана особа, яка, скажімо, приступає до таких суспільно-корисних робіт, отримує, скажімо, заробляючи ті кошти, які йдуть 100% на погашення заборгованості. Питання планують взяти на контроль в Тернопільській міській раді та в інших регіонах Тернопільщини, аби боржники відпрацьовували борги. На початок квітня в органах державної виконавчої служби перебуває на виконанні 8509 виконавчих документів про стягнення аліментів. Нещодавно процедуру спростили. Тепер адміністративні постанови складаються в онлайн-варіанті, які за потреби відправляють одразу в міграційну службу та правоохоронні органи. Завдяки знов-таки ж тісній співпраці Міністерства юстиції і державного підприємства НАІС, скажімо, значно спростили роботу виконавців. Зокрема, дані постанови вони формуються в електронному варіанті. Тобто ми позбулися тої радянщини. Сьогодні виконавець завдяки автоматизованій системі виконавчих проваджень формує постанову в електронному виді, вона підписується електронним підписом, і дана постанова зразу автоматично попадає до прикордонної адміністрації, і це буквально лічені хвилини, вже прикордонники бачать таку особу в себе в базі, і вона не виїзна. Понад 2510 мешканців Тернопільщини не можуть виїхати за межі України. Ще 2526 людей не мають права керувати автомобілем. Також до 2527 осіб застосували обмеження у праві полювання. Такі покарання до неплатників аліментів застосовують у межах ініціативи «Чужих дітей не буває».